старокурсницька сошейка, була церковця хором неземним, лежить Іван Максимович Сушенко, і всі на світі плачуть не за ним. А Русь кипіла в кам'яному ложі, між гулих віт кричало вороня, і дві вербички стали насторожі, щоб ту могилу час не зарівняв. І два віки зійшлися на пораду, і літній сад приснився тій вербі. Хоч би яка скульптура з того саду прийшла сюди постояти в журбі. Лежи, Іване, світ вже був немилий, в дорозі вмерти теж не до ладу. Тут Рось тобі камінчиків намила, з них добрі люди пам'ятник складуть. Дідуню, наш рідненький дідусь, ми вітаємо тебе з днем народження. Я дарую тобі ось цей прекрасний букет з польових квітів, як ти любиш. А хочеш, я тобі заспіваю? Ну ти тільки скажи, я вмий. Дідусь, а куди ми з тобою збираємось? Ми їдемо кудись святкувати? Анусю, внученько моя, ти так нащебетала, що у мене аж у голові поаморочиться. Для мене саме найкращий подарунок – це ти. Ну скільки тобі вже повторювати? Я ж не гануся, я тільки дочка. Але ти так схожа на свою маму, така красива, така лагідна. Сам Тарас Григорович Шевченко про тебе писав. А ми з вами поїдемо у далеку подорож від Києва аж до Черкас. Ура! Сестрице, ти чуєш? Дідусь сказав пакувати речі. Ми їдемо до мами з татом. Ура! Ми з вами поїдемо додому. І я поїду. Я вже півстоліття там не бував. Куди, дідуню? Ми в них нарізковуємо. От згадайте. Ми поїдемо, я завезу вас додому, а сам поїду до рідного Богуслава. Дідусю, а розкажи нам про Богуслав. Лобунка – це таке місце. А від чого пішла назва Лобунка? За старим повір'ям, Лобунка – це гора, на якій проводилися страти. І ми, коли дивимося ночі з цієї гори, то бачимо красиву річку Рось, у якій купаються зорі. О, ви не знаєте української ночі. Пригляньтесь до неї. Зсередини неба дивиться місяць. Безмежне склепіння небесне розійшлося. Розширилось і ще безмежніше горить, і тише воно. Земля вся в срібному світлі, а дивне повітря віє і тепло, і прохолодує, і дише милостю, і розливає океан. Виповнені темряву і кинули велетенську тінь від себе. Незаймані гущавини черешень та черенхи боязко простягли своє коріння в студенні джерела і шепочуть іноді в листі, немов сердячись та гніваючись. Прекрасний зальотник нічний вітер, закравшись зненацька, цілує її. Весь лишав спить. А вгорі все дише, все чудове, все урочисте. А на душі безмежно, дивно, і рої срібних видінь
зграйно виникають у її глибині. Божественна ніч, чарівлива ніч. І раптом усе ожило. І гаї, і стави, і степи. Котиться величний грім українського солов'я. І здається, ще й місяць заслухався їх посеред неба. Як зачароване дрімає на пагорбі село. Ще біліше, ще краще блищать проти місяця рухи хар. Ще сліпучіше вирізується із темряви низькі їх стіни. Пісні замовкли. Скрізь тихо. Іване, додому. Іванке, додому. Анусю, іду. 13-річним хлопчиком Іван Максимович разом з батьками покинув Богуслав. Все своє життя мріяв хоч би здалеку подивитись на рідний Богуслав. Дівчата, дівчата, обігли зі мною. Десь чуть ті звуки бандури. Обігли бандури. Thank you.
і створив, і намалював. Пензлю цього художника належать портрети Гонти, Мазепи, Гонтихи, Хмельницького. І не всі вони дійшли до наших часів. Так і втрачений Бандурець, про якого один із сучасників написав: «Я не могу отвесть очей, отвесть убитых нищетою, і над картиною твоєю я мучусь тяжко їх судьбою». У картинах Сошенка спокійні, приглушені тони, теплий колорит, тихий, сумнуватий лагід на людських обличчях. Йому вдавалися старі і діти, скромність сюжетів. З усього видно, що Сошенко – художник цілком самобутній, що шукав власного шляху у мистецтві. Він знав, що міг залишити по собі більший, яскравіший доробок, і тяжко картався тим, що життя, як вважав, марно загублено. А як до рук ти скрипку брав, здавалось, їхав Богу слав. Мелодія так серце полонила, несла його в прозорих крилах. Туди, на Русь, де прохолода, в ті незабвенные края, где лучше провел ты годы, як часто думав та не знав, що не доїдеш у Богу слав. Іване! Іду, іду! Іване! Ганнусю, зараз їду! Тарасе, ей, Тарасе, схаменись! Ти, мабуть, мрієш про волю. Де Русь під Корсунем шумить, прийдеться крила опустить. А тут стоїш ти, бронзоликий, тут, на Лобунці, на горі, наш друг, наш брат, митець великий. У свята ходять кобзарі, садиба з теплими руками, музей заставить нас збагнуть. Чиї ми, діти, як нас звуть? Виїхавши в червні 1876 року з Києва до Черкас, а потім до Богуслава не доїхав. 30 серпня того ж року помер у місті Корсуні від хвороби. Повернення до рідного Богуслава затяглося на віки. Не забула свого сина Богуславщина. Дорогі богуславчани, а також гості міста, сьогодні ми зібрались тут, щоб визначити знаменну дату – 200 років з дня народження видатного українського художника, нашого земляка Івана Максимовича Сошенка. Традиційно прийнято вітати ювілярів квітами і добрими теплими словами. Дорогий наш земляче Іване Максимовичу, найкращі квіти і найщиріші слова – сьогодні для тебе та ти назавжди в наших серцях. Сьогодні на свято до великого художника завітало багато гостей. І всі вони привезли теплі слова нашому ювіляру. Тож до слова запрошується голова Київської обласної державної адміністрації Майбоженко Володимир Володимирович. Шановні друзі, мені дуже приємно сьогодні бути тут на цьому місці разом з вами. Я велике вітання привів від голови обласної державної адміністрації Віри Івановни Ульянченко. Я поки що, чи вже, слава Богу, голова обласної ради, не претендую на іншу посаду. Але сьогодні зібралися, звичайно, ми по поводу достатньо цікавому і прекрасному. Прекрасна богуславська земля і прекрасна земля Київщини і України народжує таких людей, як Сошенко. Я думаю, що прекрасно це з тих слів, що от сьогодні, коли ми чули
коли співали хлопці і дівчата, то я думаю, що у багатьох людей, хто приїхав, я думаю, що і з Києва, і хто мешкає тут на Буславщині, потекла сльоза, тому що дійсно, тільки через таких людей дізнається наша земля і наша держава далеко за межами, на території всієї України і на території всього світу. Через них люди відчувають, яка це багата і щира земля. І я думаю, побажаємо усі ми йому вічної пам'яті, тому що вона буде пам'ять це не тільки в серцях, а ця пам'ять буде завжди звучати з наших вуст, вона буде переглядатися в ілюстраціях його картин. Такі люди ніколи не сходять на нівець, тому що 200 років людина назад народилася, але ми завжди будемо пам'ятати її. Сьогодні це згадує уся Богуславщина і Київщина. Але підписано розпорядження Кабінету міністрів постанову про відзначення річниці Богуславщини, куди війшли і Кабінет міністрів, і все. І це завдяки таким людям, які народилися на Богуславщині. Завдяки Сошенку, тому що це людина, яка показала, як потрібно відноситись до земляків, де б ти не знаходився. Треба завжди їм допомагати, і тобі за це віддячиться сторицею. Вічна йому пам'ять, а вам велика вдячність. Дякую. До слова запрошується начальник управління культури і туризму Київської обласної державної адміністрації Романчишин Василь Григорович. Добрий день, дорогі земляки Івана Сошенка. Сьогодні дійсно святковий день, і взагалі весь рік святковий, ювілейний. Київщина як область святкує свій ювілей, і скоро буде ювілей славного міста Богуслава, який є дійсно перлиною Київщини і України всієї. І сьогодні ми зібралися тут для того, аби вшанувати пам'ять нашого величезного, славетного земляка Івана Сошенка. Якось так сталося, що незаслужено його ім'я завжди було в тіні інших, зокрема в тіні Шевченка. І коли спитаєш будь-якого школяра чи дорослу людину, а хто такий Сошенко, то всі скажуть, що це людина, яка зіграла величезну роль у житті Тараса Григоровича Шевченка і, мабуть, той Тарас, якого ми знаємо, якого ми вважаємо батьком нації, і не був би таким, якби не було на світі Сошенка. Але Сошенко сам по собі дуже самодостатня постать, як митець. І він залишив дуже великий слід, попри його скромність, коли він стверджував дійсно, що він марно прожив своє життя. Так може міркувати лише дійсно справжня велика людина, яка дуже критично до себе ставиться. Бо самовдоволений, обмежений чоловік скаже, що він прожив все своє життя достойно, що він зробив все, що намагався зробити, посадив дерева, виростив сина і збудував дім. Цього мало. Сошенко, можливо, не знаю, як у нього з нащадками, чесно кажучи, чи були в нього сини, чи не було. Не було. Але те, що ми всі можемо певною мірою вважати себе його дітьми, його духовними дітьми, то це правда. Я хочу порадіти за земляків Сошенка, порадіти за богославців, що вони зберігають пам'ять про свого земляка. Я хочу сказати, що от тут є прекрасний портрет, який, мабуть, сьогодні буде подаровано Богуславу Тараса Григоровича Шевченка. І ті слова, які він сказав, які дуже актуальні нині, в час політичного якогось такого протистояння, спроби посіяти розбрат, але абсолютно безуспішні спроби. Я думаю, вони ніколи не будуть мати успіху, тому що в нас народ мудрий. І ті слова Тараса Шевченка, які, можливо, він не сказав би, якби не було на світі Сошенка, з його величезною місією впливу на нашого Кобзаря, я хотів би ними закінчити свій виступ, аби ми всі дотримувалися цього гасла такого. Обнімітесь, брати мої, молю вас, благаю. Хай дійсно буде монолітною українська нація, хай ми будемо всі в обіймах, дружби, любові і гріті великою справою Івана Сошенка. Дякую. Слово для привітання надається міському голові Никонку Ігорю Михайловичу. Доброго дня всім присутнім. Сьогодні історична подія не тільки в нашому місті, а взагалі в Україні. Я хочу низько вклонитися перед усіма вами, тими, хто прийшов сьогодні, щоб вшанувати Івана Максимовича Сошенка. Людина, яка дала світові Кобзаря, це ім'я надихне на розвиток нашого міста. Я думаю, що те, що сьогодні ви побачили, ту душу, яку вклали люди за той короткий час, щоб ми тут спільно з усіма, з душою вклали, щоб Івану Сошенко на цій Лубунці ще довгі тисячоліття посміхався Богуслав. Я дуже вдячний всім за те, що саме головне, ми будемо виховувати наших дітей в культурі, в духовності.
Мені дуже приємно, що сьогодні в нашому Богославі 30 студентів Національної академії мистецтв проходять практику. Ці молоді люди надихнуть тої аури, яка є в нашому місті, історичному місті, яке дало і Олімпія Галика, який був іконописцем в Києво-Печерській лаврі. Тут жили і Марко Вовчок, і Шолом Алейхем, і Васильченко, і Кобзар був в Богославі, і Пушкін. То хай Богослав ще тисячі років розквітає, і ті діти, які сьогодні, щоб вони через 50, через 100, через тисячі років згадували тих, хто створив цей Богослав. До слова запрошується заслужений художник України, кавалер Міжнародного ордена ЮНЕСКО Святого Миколая Стратілат Микола Іванович. Сьогодні надзвичайно унікальний день. 200 років – це не так собі дата, а це треба прожити це життя. І Іван Сошенко якраз прожив це життя і показав те, як треба любити свій рідний край, бо 200 років – це весь велика виміра того, що вже могло б відсіятись. Але справжні сини України, які і тоді стояли першими в борні за нашу рідну землю, які виявив нашого генія України Тараса Григоровича Шевченка, безумовно, в той час він був старшим товаришем Шевченка. І ті зустрічі у царському саду, і взагалі зустрічі із Тарасом Григоровичем, який ще був кріпаком, Сошенко вплинув на нього. Він познайомив з прогресивною інтелігенцією російською на той час, які допомогли нашому Тарасу Григоровичу Шевченка викпитися із кріпацтва. Це якраз той унікальний приклад для нашої України, що коли наш побратимий і духовний брат і товариш десь там далеко, я розумію, які чуття були у Тараса Григоровича, коли до нього підійшов Сошенко, і що вони земляки. Це унікальна річ. Хочу сказати, звичайно, заслуги Івана Максимовича Сошенка надзвичайно великі. Але чомусь, не знаю чому, можливо це якийсь такий менталітет, або як весь час, або він старший був другом Шевченка, Іван Максимович, він не почув отой крик Тараса, який клекотів, який світився. Він завжди його говорив: малюй, малюй, не лізь туди, малюй, з тебе великі люди будуть, малюй. Він якось бачив його як великого художника. Безумовно, Тарас Григорович став великим художником, але ж він став і пророком нації. Так от, Іван Максимович, не знаю, можливо, із якихось таких незрозумілих причин, принаймні для мене, як я розумію, не міг тоді почути отого голосу рідної землі України, який кожен хвилину, кожен час у Санкт-Петербурзі нагадував Тарас Григорович. Я думаю, що це свято, унікальне свято для нас, і я всіх земляків вітаю. Вітаю всіх цих землі, вітаю, хто сюди з'їхався на це свято. Я приніс маленький подарунок святого Тарасія. І ті місця, які перебував Сошенко, Матрінський монастир, де він розписи робив, і ту хату на Приорці, де він заходив до Тараса Григоровича. Дякую вам за все. Ну, це святий Тарасій. Перша ікона. До вітального слова запрошується народний художник України Василь Іванович Забашта. Шановні і славні богославці, шановні гості, я вітаю вас з цією подією, цим святковим днем не лише для Богослава, а й для всієї України. Шановні друзі, з цього подвір'я в свій час вийшов молодим
Іван-Савченко шукати свою долю. І коли він був вже студентом Петербурзької академії, він випадково зустрів Тараса кріпаком, погано одягненим. Але він узнав, що це його земляк, і він допомагав йому у всьому, а головне, він допоміг війти Тарасу в майстерню великого художника Карла Брюллова. Саме ці люди і створили те середовище, з якого вийшов видатний поет, видатний художник і пророк української нації Тарас Григорович Шевченко. Але пройшли роки, і шкода, що поруч з Тарасом Шевченком завжди було ім'я Івана Савченка, бо саме він, по суті, зробив, дав йому перший хід для в світ, в історію. Шановні, спроба відкрити музей Івану Савченку була ще задовго до незалежності України. Були такі ентузіазми і ентузіасти, як Георгій Кирилович Ткаченко, старий бандурист і художник, член нашої секції охорони пам'яток історії і культури. Те саме він клопотався за те, щоб це місце звільнили, щоб тут був музей, щоб тут все-таки не забували школи, діти, та й всі мешканці Богуслава, хто з ним поруч живе. Шановні друзі, на жаль, цей музей проіснував небагато, бо він до нього і влада відносилася не дуже з ентузіазмом. По суті, він заріс бур'яном. Шановні друзі, я довгі роки відвідую Богуслав. Я люблю Рос і славний Богуслав. Я здивований тим, як ентузіасти міста Богуслава змогли зробити, ну я вам скажу, це чудо, я такого навіть не чекав, відновити оце дворище нашого славетного земляка Івана Савченка. Я дуже вдячний голові міста Богуслава за його енергію, самовідданість і за його патріотизм. Слава тим патріотам Богуслава, які не забувають свою історію. Слава тим, хто віддає своє життя для історії, для виховання молодого покоління. Я б хотів тут запропонувати такому ентузіасту, як голові цього міста Богуслава, в майбутньому зробити художню школу в Богуславі імені Івана Савченка. Це для тих талановитих дітей, які живуть в Богуславі і в тих селах, які в цьому районі Богуслава. Я дуже буду підтримувати цю ідею, Ігор Михайлович, а вам велика дяка і вплін. Спасибі. Слово надається дружині видатного художника Забашті Людмилі Іванівні. Дорогі богуславчани, вітання не тільки від тих, хто присутній, ні тих, хто вклав, а вам вітання від дружини
Ганни Миколаївни Меліхової, дружини відомого художника Юрія Степановича Меліхова, якому наступний рік виповниться 100 років. Саме Юрій Михайлович Меліхов розказав про Сашенка всьому світу, написавши свою картину Шевченка Карла Брюлова в 47-му році, а у 57-му році картина була на бієналі в Венеції. Хочу вам сказати, що пощастило і Василю Івановичу, бо Василь Іванович – оце той молодий Сашенко, з якого писав Георгій Меліхов образ Тараса Івана Сашенка. Мало, можливо, хто знає, але зараз уже богуславчани прочитають, мабуть, у газеті, бо Ганна Миколаївна, подарувавши ось цю репродукцію картини із власного архіву, подарувала іще й сорочку, в якій вона позувала для образу Тараса Шевченка. Ганна Миколаївна – жінка, яка присвятила не тільки свою долю, віддала своєму чоловіку, а віддала свій скарб, свої фізичні сили і на відтворення образу молодого Тараса Григоровича Шевченка. Сорочку вона подарувала, вона знаходиться зараз поки що в музеї і буде передана в цей музей. Вона щиро вдячна і сказала, я славлю, коли ми сказали, що робиться в Богуславі, вона сказала, я славлю того мера, що вперше у нас відкриваються музеї. Я хочу не тільки це подарувати, я хочу подарувати іще і роботу Георгія Степановича, оригінал. А Георгій Степанович ще всесвітня відома постать. Хочу вам навіть сказати, що нещодавно англійський принц придбав роботу Георгія Степановича у своїй великій галереї. Так що вам пощастило мати і репродукцію з підписом, написала вона музею Івана Сашенка, місто Богуславу, від дружини Георгія Степановича Меліхова, Анни Миколаївни Меліхова. Ми були в неї 28 лютого. Зустріч Василя Івановича відбулася із Анною Миколаївною через 60 років. Так що стаття з'явиться у вас в газеті про це незабутня зустріч через 60. А тепер хочу від себе особисто сказати. Ви знаєте, я хвилююсь і сльози на очах. Велику роль у вихованні, от Ігор Михайлович сказав, це наші діти, відіграє школа. Я сама вчителька. Я пропрацювала 42 роки. Я знаю, яку роль відіграє учитель. Як із, не стільки з маленьких, учитель може зробити все. Учитель може відкрити душу, учитель може спрямувати свою дитину в правильне русло. А вчитель може зробити зло, якщо він не любить те, що робить. Але надіюся, що отут школа, що доріжка до цього музею не висохне від дитячих тупотунів, що тут будуть квіти не тільки сьогодні, тут квіти будуть щоденно, завжди і взимку. Цей музей мусить діяти все життя від того часу, як його відкрили, від сьогоднішнього дня. Бажаю всім. І просила б своїх онуків, хлопці, підійдіть сюди. Козаки мої, зніміть свої капелюхи. Вони в нас козаки. Так, один і другий. Вони навіть на це свято повесть їм. Юрасику, Юрас, іди сюди. Ви, що вони козаки. Вони, прошу. Вони є і нащадки, вони малюють, вони хочуть, щоб всі діти малювали, вони хочуть і своїми малюнками, як я, вони скрізь, вони в тому році брали участь і малюнки, і вони і зараз, мабуть, зроблять малюнки. Я вам прошу, Юрію Михайловичу, передайте, чи кому там, хто у вас там, оцю роботу, в голові.
До слова запрошується голова Українсько-Австрійського центру в місті Львові Ярослав Іванків. Шановний пане голово, дорогі богославці, пані і панове, від імені всієї львівської інтелігенції, від Львівської національної академії мистецтв, від художнього коледжу Львівського, ми разом тут є з відомим львівським скульптором Ярославом Труцьком. Щиро вітаємо вас з цим славним ювілеєм, з 200-річчям відомого українського художника Івана Сушенка. В принципі, кожне місто в Україні, кожне село має людей, якими може пишатися. І часто є ювілеї, 100-річчя, 200-річчя. Чи саме вони минають безслідно. Але от таке гідне відзначення 200-річчя Івана Сушенка, яке обуславить, яке заслуговує великої подяки місцева влада, місцеві ентузіасти, створення такого музею. Не часто і в нас, в Західній Україні, ми можемо таким похвалитися, навіть в наші часи. Тут говорили, що Сушенко перебуває в тіні Тараса Шевченка. Може і так, але Сушенко, може, був в якійсь мірі і певний період в Петербурзі батьком Тараса Шевченка. Ну, про його роль в українській тому історії, в українському малярстві чи літературі я вже не буду говорити. Але от коли кажуть про цю випадкову зустріч в літньому саду, мені часто по роботі доводиться бувати за кордоном, і коли в тебе в незнайомому місці чужому підходить хтось до тебе і починає говорити на рідній мові, незнайомий, ну, стає дуже тепло. Я не знаю, на якій мові говорили між собою Тарас Шевченко і Сушенко. Думаю, що по-українськи. Ви точно знаєте. А як? Вона дослідує. Тому я думаю, що він дуже допоміг Тарасові Шевченкові. Ну, ім'я Сушенка є шановане в нашому місті. Студенти Львівської академії мистецтв, виїжджаючи на практику на Дніпрянську Україну, завжди заїжджають в Корсунь Шевченківський і вклоняються могилі вашого відомого земляка. В нашому національному музеї є, на жаль, тільки декілька картин Івана Сушенка, але є. І тому ми запрошуємо вас, шановних богославців, до нас, до Львова, наше старовинне місто, до львівських музеїв. Талановиту богославську молодь запрошуємо до Львівської академії мистецтв національної поступати. І бажаю процвітання вашому містові. Слава Україні і слава Івану Сушенку. Слово надається почесному земляку Богославщини Бондаренку Григорію Івановичу. Шановний Ігоре Михайловичу, Микола Васильович, це я звертаюся до керівництва міста і району, гості, сподвижники Івана Сушенка і Тараса Григоровича Шевченка. Дуже радий я, як земляк, про те, що сьогодні відбувається таке дійство. На превеликий жаль, я страшенно буду критичний до себе, як до земляка, про те, що про цю постать так склалося, що я дуже мало знаю. А якщо сказати по правді, то майже нічого не знаю. І коли Ігор Михайлович мені зателефонував декілька днів тому назад і каже таке дійство, а я не пропускаю на Богуславщині жодного такого мероприємства подібного, то я почав шукати в пам'яті, а за пам'яттю ще щось десь листати, і нічого я путнього не знайшов. Ліквідуючи цей недолік свого життя і земляка, значить, я прийняв таке рішення сьогодні з тим же Ігорем Михайловичем, Миколою Васильовичем, з подвижниками цих прекрасних постатей, про те, що випущено десь, мабуть, найближчими днями, богуславчани отримають 500 екземплярів книжок про цю людину. Я взяв зобов'язання про те, що десь найближчим часом не 500, а 1005, я беруся за це, випустити цих книг. І ці книги вже вони не потрібні, скажімо, для таких людей, як я, такого віку, старшого, але ось ці козаки, які ось тут були, їм ці книжки потрібні вкрай. І не тільки на Богуславщині, а далеко за межами Богуславщини. Богуславська земля, всі ми знаємо про те, що вона
не тільки, що вона прекрасна, а вона прекрасна тому, що вона полита кров'ю, потом великих сподвижників, які віддали життя за цю прекрасну землю. Її встановлюємо зараз пам'ятники, музеї. Це дуже прекрасно і, мабуть, це дуже радує. І про це повинні знати не тільки ми, як земляки. Ми повинні розповсюджувати ідеї і життя богуславського люду, які створювали не тільки Богуславщину, не тільки Київщину, а й всю Україну. І слава Богу, що такі люди ми сьогодні знаємо, узнаємо про їх. В цьому то й заключається, мабуть, і сила, віра, і правду про Україну. Без таких постатей, мабуть, ми мало чого варті. Я хотів би склонити голову перед сподвижниками, художниками, які сьогодні виступали і працюють у цьому напрямку. Про склонити голову і страшенно велику подяку сказати тим людям, які створили сьогодні цей райський уголок Івана Сашенка. Мабуть, він буде наповнюватись. Я, свого боку, скромно, що міг сьогодні зробити, знову ж таки, не знайшовши портрета цікавого, гарного, але я це компенсую, значить, я сьогодні музею представляю і дарю оцю картину Тараса Григоровича Шевченка. Це не просто картина взята, намальована, але за короткий час наші українські жінки за декілька буквально днів і вночі, і днем, і до світла, і до сонця вишили своїми руками оцю картину. Це, як на мене, вона найкраща і для мене найдорожчий портрет. Це сьогодні Тараса Григоровича Шевченка про те, що мені вдалося сьогодні привезти і подарувати цьому музею. А землякам? Землякам треба шанувати все, що в нас є сьогодні, не тільки в цьому музеї, на Богуславщині, за Богуславщину, пропагувати, розказувати і так далі. Більше того, дійсно, за межами, повірте, мені приходиться сьогодні дуже багато бувати за межами Київщини, по всій Україні, буквально декілька днів з Чернівців приїхав, за кордоном приходиться бувати і так далі. Тобто я сьогодні займаю активну позицію в розбудові нашої держави. І Богуслав, коли починаєш вести розмову, а откуда, а що, о, це славний Богуслав, о, це славні там люди, о, це там природа і так далі. Тому ми це все повинні берегти не тільки ось тут, це капля в морі зроблена. А в'їжджаючи в Богуслав, повинні бути отаке все вибрито, вичищено, вимито, вирізано, полито і все, що пов'язано. Тому що це славна Богуславщина, це Україна, це серцовина, це пупина нашої України. Я хотів би побажати всім присутнім, не тільки в всьому славному Богуславському району, значить, гостям, які сьогодні прибули, здоров'я, успіхів. Слава Богуславу, слава Україні, слава українському народу. Дякую за увагу. До слова запрошується заступник директора з питань науки Національного музею Тараса Григоровича Шевченка Чуйко Тетяна Павлівна. Доброго дня. Я сьогодні маю честь від колективу Національного музею Тараса Шевченка у Києві привітати вас всіх з цією надзвичайною подією, тому що ми справді поділяємо вашу радість, адже відкриття музею – це завжди те, що передбачає і не тільки збереження матеріальних пам'яток, а в першу чергу збереження духу. Це велика праця, це велика честь, і я бажаю від наших колег, від колег Національного музею Шевченка, тим, хто буде хранителями духу Івана Максимовича Шевченка в цьому місті, бути справді такими хранителями. Тому що часто буває непроста і несподівана історія, яка відбувається навколо чи музею, чи якоїсь певної постаті. Тільки ті, хто справді покликаний Богом служити, чи Шевченкові, чи Шевченку, проходять різні іспити і залишаються вірними цьому до кінця. Тож ми вам бажаємо, щоб оце місце вже тепер назавжди було у вас живим. Щоб це не була просто музейна тиша, щоб сюди йшли і діти, і дорослі, щоб туристичні шляхи сюди також пролягали. Щоб дух Шевченків був справді живий і для найменших і мешканців Богуслава, і України, і світу ім'я це було відоме так, як заслуговує того Іван Шевченко. І в нас тут є
невеличкий гурт такий з нашого музею. Ми привезли подарунки, які є від нас. Але я ще хочу сказати про те, який є зв'язок між Шевченком і Сушенком. Про це сьогодні надзвичайно багато йшлося. І багато сьогодні і вчених, і дуже популярних письменників звертається до теми долі Шевченка. А як би вона могла скластись, якби не та чи інша зустріч? Сьогодні багато говорили і слушно про те, що Сушенко самодостатня особистість. Це так. Але, напевне, найбільша місія йому Богом призначена, це була ота його зустріч із Шевченком. Він певний знак на шляху Тараса Шевченка, така знакова особистість. Тому так склалася ця доля. Тому завжди вшановуємо ми це ім'я, коли говоримо про нашого генія. Може, і для того він прийшов у світ, щоб доля Шевченкова склалася саме так. І от тут є наші співробітники відділу на Пріорці, які дуже багато роблять для вшанування пам'яті Івана Сушенка. Про Івана Максимовича йдеться не тільки у нашому путівнику по цьому відділу «Хата на Пріорці». Оце така наша своєрідна, ну скажу, доступніша філія, яка є у Великого національного музею Шевченка. І от зовсім недавно згадували вже вони своїми стараннями видали ось таку книжку «Іван Максимович Сушенко». Так що для нас це теж ім'я близьке, рідне, таке, яким була ця постать у долі Тараса Григоровича. Бажаємо вам процвітання і в цьому музеї, і в Богославі, і чекаємо всіх вас в Національному музеї Тараса Шевченка. Дякую. До слова запрошується перший директор музею Івану Семеновичу Сушенку – Капко Богдан Йосипович. Шановне товариство, дуже прекрасно, що це сьогоднішнє таке урочисте свято стане яскравою сторінкою в культурному житті нашого міста, як і тоді, 15 грудня 1973 року, коли було в цьому будинку відкрито музей Івана Максимовича Сушенка. Музей належав міській школі номер 2. І працюючи там організатором позакласної роботи, мені випала нагода бути, ну так би мовити, завідувати цим музеєм і бути першим екскурсоводом. Впродовж 4 років проходили тут екскурсії. Дуже було приємно, що в цьому музеї вчителі, коли розповідали про Тараса Григоровича Шевченка, саме тут проводили уроки. Потім сталося так, що я перейшов на іншу роботу і вже згадували, що трошки було затихло це подвір'я, і дуже приємно, що сьогодні воно відродилося знову. І хочу, щоб дух цієї хати пройшов крізь душі юних, аби вони збагачувалися духовно і культурно. Я хочу зачитати свою власну поезію, присвячену цій даті. Біля Сушенкової хати квіти не раз цвіли, біля Сушенкової хати вже 2 століття відпливли від того дня, як народився. Тут добрий ангел Кобзаря, чарівний світ йому відкрився з гори Лобунської здаля. Уже манила у науку його немеркнуча зоря. Навчався малярству у Вішані, в Лебедині писав іконостас. Іконописцем став він знаним на всю округу у той час. Минали дні, була удача. Прекрасне стало за взірець, і мрія здійснилась юнача. Він в Академії мистецтв, там у столиці, туманом критій, у Петербурзі, в літньому саду. Шевченка світові відкрити, Богом судилося йому. І став той день навік знаменним, а згодом вже, як Божий дар, його ім'я благословенним зробить великий наш Кобзар. Шануємо суть цієї хати, поет Матійко нас благав, аби нащадкам розказати, який тут дух колись витав. Дякую. В гості до видатного художника на день народження завітала народна артистка України Ніна Матвієнко. Знаєте, багато не буду говорити, але слава вам, тому що пам'ять увіковічнюється тільки тоді, коли ми пам'ятаємо про це, коли ми нагадуємо ці ім'я, тоді найбільше шана, бо якщо є такі речі духовні, якщо це ім'я згадалося, слава Богу і слава вам, спасибі за роботу прекрасну. І сьогодні ще подарунок від богуславських поетів.
Тетяна Степанівна Сінченко, ми вас запрошуємо. Ми знаємо, що ви написали посвяту для Івана Максимовича Сушенка. Дорогі мої богуславчани і дорогі і шановні гості нашого прекрасного і улюбленого всіма нами міста. Я бачила цю хатинку 40 років тому, прожила вже тут, на цій богуславській землі. Зараз дивлюся, серце радіє про те, що вона відновлена, ось така вже більш осучаснена. А мені хочеться показати вам її такою, якою вона була тоді, коли я її вперше побачила. Ось прислухайтеся зараз до себе, і ви почуєте, от прислухайтеся, ви почуєте якесь тепло на душі. А мабуть, не здогадуєтеся, що це дух іде від цієї хатинки. І я з вітеря своєї душі дарую їй слова, саме присвячені їй, а вам дарую, їй присвячу, вам дарую, щоб ви зараз згадали кожен ту хатинку, де ви народилися. Тому що хто старший, той знає, як тягне туди, де заритий пуп. Молоденькі ще не знають, але вони їдуть до цього. Отже, хай буде славна оця хатинка. Від старості присіла до землі, гріє на сонечку горбаті плечі, лиш мариться, літає й молоді, коли над стріхою дзвенять ключі лелечі. Понад століття в пам'яті хова, господарів своїх зітханням поминає. Мовчить твоя хатинка вікова, мені привітно двері відчиняє. Переступаю мудрості поріг, життів прожитих подих відчуваю. Любові і тепла на душу легіть ліг, я оберіг той серцем переймаю. Той гак під сволоком войдав чиюсь колиску. Тепло борщем і пирогами пригощала піч. На половиці витертій до блиску діжа пищала, ставлена на ніч. В любистку мати тут купала сина, піснями пеленала долю молоду. За все подякую тобі, хатинко сива. До тебе, як до храму, на причастя йду. Колись у вишеньки піду, тебе покину. Коли на покуті біле крило майне, в віконні рами покладу калину, щоб ти у пам'ятку писала і мене. Спасибі, будьте щасливі, я вас люблю. І для підведення підсумків дитячо-юнацького конкурсу приурочено 200-річчю з дня народження видатного художника Івана Максимовича Сушенка запрошуємо міського голову Никонка Ігоря Михайловича. Дуже приємно, що в підготовці до цього свята в першу чергу прийняли участь діти. І я хочу спільно з Василем Івановичем висловити подяку і сподіваємось, що оце їх перша перемога буде їх кроком до майбутнього, до творчості, щоб вони той дух художній, який є в Богуславі, пронесли через це своє життя. Нагороджується переможець конкурсу, присвяченого 200-річчю з дня народження Івана Максимовича Сушенка, вихованка Богуславського центру дитячої юнацької творчості Макогон Ольга Петрівна. Також нагороджується Проценко Наталія Анатоліївна. Киселенко Катерина Вікторівна.
також вихованка Богуславського центру дитячої юнацької творчості, Компанець Світлана Сергіївна. Вона здає екзамени, хай керівник гуртка підійде, отримає. І також Назаркіна Оксана Володимирівна. Здають. Є, де? Панахиду в садибі музею Івана Максимовича Сошенка проведе протоїрей Сергій Ткачук з Трітинської каплички на Львівській площі в місті Києві. 90% і тут присутніх, на жаль, не знають Івана Максимовича. Знають тенденційно, що це був педагог, що це був художник, що це була порядна людина, високоморальна, працьовита, а найголовніше, це була дуже скромна людина. Як зазначалося попередньо, що він вважав, що його життя прожито марно, це дійсно може сказати лише дуже велика скромна людина. Більшість не знає Сашенка в тому, що він був іконописцем. Іван Максимович Сашенко керував розписами і сам особисто розписував Стрітінську церкву на Львівській площі. Тут я підготував історичні архівні фото, оскільки саме я очолюю громаду, яка 10 років працює, молиться, добивається, буває пороги, щоб відродити церкву, яка була на Львівській площі з часів Ярослава Мудрого. Ось коли ми приїздили і в'їжджали в Богуслав, ми бачили табличку на в'їзді міста, коли він був заснований Ярославом Мудрим, то ця церква була побудована Ярославом Мудрим за його наказом. 1037 році, коли будувалася Софія Київська, коли будувався Ярославів вал, коли будувалися західні міські ворота, які отримали назву Львівська площа. І от саме з тих часів там з'явилася Стрітинська церква. Ось зараз ми бачимо Стрітинську церкву у 1752 році, маленька церковця, яка була перебудована вже архітектором Павлом Спарром. Це син консула Америки в Російській імперії. І саме Сашенко керував розписами. Цей храм відвідав також Тарас Шевченко, бо ми пам'ятаємо, мусимо пам'ятати, самі вчити дітей навчати історію нашого українського роду, що у 1759 році відбувся останній візит Кобзаря в Київ. І Сашенко, який розписував Стрітинську церкву, він мешкав у парафіяльному будинку. На жаль, зараз та парафіяльна садиба, вона там продано під якісь там офіси, але ми добиваємось громада, щоб все ж таки повернути садибу Стрітинської церкви і побудувати там парафіяльний будинок, якому буде музей Сашенка і Шевченка. І от Шевченко провідував Сашенка в парафіяльному будинку Стрітинської церкви. І є передання, що також і Кобзар, який бачив роботи Сашенка в часі розпису Стрітинської церкви, також не втримався, як колишній маляр також взяв пензля і приклав свою руку до розписів Стрітинської церкви. Тут ми маємо, тут ми бачимо храм вже 1919 року, Стрітинська церква. І тут вже бачимо Стрітинську церкву на рік руйнування. Безбожний комуністичний режим, перенісши столицю радянської України з Харкова в Київ, в 1934 році зруйнував храм, який був на цьому святому місці з часів Ярослава Мудрого, який пережив монголо-татарську навалу, польсько-литовський період, Російську імперію. І це вже була зруйнована Стрітинська церква, в якій бував Шевченко, в якій бував Сагайдачний, Богдан Хмельницький. Отож, наша громада 10 років проводить таку подвижницьку працю. Вже зараз справа зрушилася з тої точки. До справи залучився наш президент Віктор Андрійович Ющенко. Вже є землевідвід, є розпорядження мерії про відбудову храму. Минулого року ми почали археологічні розкопки. Ось відкопали хрест, якому більше 300 років. Це священичий хрест. Ось священика Стрітинської церкви. Знайшли там давні поховання. Оцей хрест також якось показує стан душі і правдиві цінності людей того часу, що як священик він не мав золотого хреста, він мав мідний хрест. Так само Іван Максимович Сашенко був скромною людиною. Хоч його праця, його дари, які він подарував українському народу, вони безцінні.
Тому, говорячи сьогодні про Сошенка, я хочу, щоб кожен для нас відкрив сторінку, що він був особливою людиною, бо іконописець, той, хто розписує церкву, то не просто художник, то найвище досягнення, то найвище досягнення художнього мистецтва. Бо так само можемо казати про співака. Співаки є талановиті, але найвищий рівень того співу, коли людина славить Бога. І от якраз я заходжу тут велику паралель. Ви маєте гарну нагоду сьогодні вшанувати, як належить, згідно української національної традиції, пам'ять Івана Максимовича Сашенка, зараз ми помолимося за його душу. Ви маєте гарну можливість сьогодні, гарну нагоду бачити хату, де він народився, де він зростав. Ви маєте гарну нагоду сьогодні понести додому книжечку, єдину книжечку, ексклюзивну книжечку про Сашенка. І ось коли ми навчимося шанувати наших великих синів українського народу, то тоді ми зможемо і самі наслідувати їх. І в житті жити так, щоб наше життя то було служіння Богу. Слава Богу, слава українському народу і слава великому нашому Івану Максимовичу Сашенку.
нехай душа його в Царстві Божом перебуває і молиться біля престола Господнього за нашу Україну, за нашу державу, за наш нарід. А нас нехай Господь благословляє всяким добром. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прикладаємо до Христа. Пане Кіто, я відправлю. Так, все. І так, щоб і надалі. Так, щоб і надалі. Все, що відкриваєте, які заходи проводите, з молитвою запрошуйте священника, щоб було в відповідності з нашими національними традиціями.